Шановна наша національна збірна, хлопці, сьогодні з основної арени України, з рідного вам поля, ми хочемо висловити вам підтримку у сьогоднішньому матчі 1/8 фіналу Чемпіонату Європи Євро-2020. Спортсмени-ветерани, спортсмени-захисники України, спортсмени-велосипедісти, які ветерани, і сьогодні завершують саме тут велопробіг, шануємо захисників України, звертаються до вас. Разом ми можемо перемогти. Україна з вами. Сьогодні вас буде наповнено не 11, а 40 мільйонів. Разом до перемоги! Разом до перемоги!